Привіт всім, народ! Сьогодні розпочинаємо наступний станочок. Станочок на Яворів. Степан. Степан, вам привіт. Значить, покажу, з чого ми починаємо. Працюємо швиденько. Все, щоб було по графіку, без вихідних. Поїхали. Так, розпочинаємо ми з того, що в нас готова вже матриця. Готова корпус матриці. Все вилизано. Бритва. Станочок буде 4+2. Універсальний. 2 блока на півблоки 9-сантиметрових. Будуть без пустот. Суцільні. Великі блоки будуть з пустотами. Пустоти. Пустоти. Вже готові пустоти. Пустоти наші бритва. Все чудово. Коротше, набираємо зараз матрицю. Поїхали. Так, отже, пустоти всі зварені, відшліфовані, відполіровані. Все чудово. Зараз працюємо з матрицею далі. Ребра жорсткості, бортики та надвібраторну пластину. Поїхали. Так, ребра жорсткості готові. Поїхали робити бортики. Отже, народ, матриця готова на 100%. Завтра будемо займатися прижимкою. Сьогодні якраз вчасно закінчилась проволока. Мотнувся ще за бобіною. Якось так. Так, в общем, народ. На сьогодні тут все виглядає отак. Всі прижимочки, всі готові. Почав наживляти. Оставляємо на завтра. Так, на наступний станок. Це в нас на Київщину. Бровари, Миколаїв. На ваш станок готові прижимки. Та повністю ряд пустот, ніжки з повзунками, ну, та на прижимку основа. Так, якось все, народ. Спека неможлива під вечір, взагалі нема чим дихати. Всім бажаю успіхів, всім пока, всім до завтра.